Врятувати мистецтво від війни. Більш як 40 днів рашисти намагаються вбити і знищити не лише українців як націю, а й стерти з землі наші пам'ятки культури, нашу спадщину культурну та історичну. Окупанти гатять прицільно по цивільному населенню, по будинках і по пам'ятках архітектури, по музеях, по наукових установах, бібліотеках, по церквах. Зараз злочини проти культури і пам'яті української нації налічують десь 150 випадків. В деяких із них руйнування безповоротні. В інших – силами українців і фахівців вдається, бодай, евакуювати експозиції, пам'ятки або навіть убезпечити нерухомі твори мистецтва по всій країні. Як українці захищають свою культуру і не дають рашистам зруйнувати нашу пам'ять, розкаже Олена Рибінська. Старожитностей у Чернігові кінця 19 століття. Охтирський та Іванківський краєзнавчі музеї кінця 19-го, початку 20-го. Свято-Успенська Святогірська лавра 16 століття. Церква Різдва Пресвятої Богородиці у В'язівці 1862 року. Театри, концертні зали, бібліотеки та історичні будівлі, залізниці й семінарії, прострілені пам'ятники та згорілі колекції картин легендарних українців. Ми переможемо! Це наша земля! Ми відреставруємо! Століттями Московицька Орда руйнувала та знищувала українське. Нині під час повномасштабної війни не шкодують ані цивільних, ані історичне. Аби врятувати твори мистецтва, колекції та тисячолітнє надбання нашого народу, на поміч стали музейні організації, створили штаби та кризові центри. Музейний кризовий центр, завданням якого є збір коштів та розсилання персональної фінансової підтримки музейним працівникам, які зараз в окупації або під атаками. За цей місяць наша база зросла із одного телефонного дзвінка до 330 людей. І це понад 50 музеїв в 10 регіонах України. Деякі музеї дуже швидко зорієнтувалися і змогли евакуювати власні фондові збірки першої черги, або так звані платинові колекції. Деякі музеї були готові до евакуації, але не зробили це у перші дні, тижні через певні об'єктивні перешкоди, оскільки евакуація передбачає складну процедуру набуття погоджень, дозволів з охороною відповідною. Це стосується, зокрема, тих музеїв і колекцій національного значення. Чернігівщина, Донеччина, Сумщина, Харківщина, Луганщина, Київщина – регіони, де лік зруйнованих будівель, а з ними і культурних пам'яток, іде на тисячі. Частині установ, яких оминули ракетні обстріли, вдалося підготуватися до та після початку масштабних воєнних дій. Зокрема, Національний музей історії України законсервував і перемістив до сховищ та для евакуації цілі експозиції. Те, що не евакуйовано, воно також збережено у сховищах. У випадку попадання, потрапляння якихось вибухових предметів чи займання були збережені ці культурні цінності. На фасаді практично нашого музею скіфські стели і стели половецькі, докладені мішками з піском. Волонтери стали на захист столичних вітражів фунікулера. Зібрали кошти та встановлюють захист. Місцеві влади та небайдужі ховають пам'ятники по всій Україні у мішках із піском та спеціальних спорудах. До спадщини ЮНЕСКО входить Старе місто серед містя Львова. Низку пам'яток протягом століть створювали митці різних культур. Нині під час російського повномасштабного вторгнення вкотре демонтували дерев'яну скульптуру Христа з Вірменського собору. Востаннє це робили у часи Другої світової. Окупант нищить культурну спадщину твоєї країни. Притягни його до відповідальності. Міністерство культури збирає свідчення злочинів проти культурної спадщини, скоєних російськими окупантами. Долучитися до ресурсу Culture Crimes можуть усі, хто має докази понівечення пам'яток. На допомогу українському мистецтву стають й іноземні ініціативи. Збирають кошти та надсилають гуманітарні вантажі з необхідним для евакуації. Та музейники і фахівці галузі кажуть, путінські війська не дотримуються жодних правил війни. На цьому наголошують під час онлайн-зустрічей із представниками ЮНЕСКО та Міжнародного об'єднання музеїв ІКОМ. Всі правила, які ми знали про збереження культурної спадщини після Другої світової війни, протоколи, зокрема, в яких ми зараз діємо, вони
втратили свою актуальність, тому що російські терористи бомблять із неба наші музеї. Переміщення, евакуацію. Терористи на це не зважають, тому що вони розстрілюють навіть наші гуманітарні колони. І ми говоримо про це на кожній зустрічі з ЮНЕСКО. Ми говоримо це у всіх інтерв'ю, світовим ЗМІ, українським ЗМІ. Ці правила не діють. Фіксувати за можливості усі злодіяння рашистів необхідно, адже матеріали можуть бути використані як докази для кримінального переслідування причетних до злочинів росіян у суді Гааги та спеціальному трибуналі після його створення. Олена Рибінська, 5 канал.